Президент пообіцяв зарплату шахтарям. Володимир Зеленський вийшов до людей, які вже кілька днів страйкують біля його офісу. Вислухав представника профспілки, пообіцяв, вимагатиме, щоб державна компанія «Центренерго» розрахувалася із шахтою за пальне. І тоді у вуглярів буде зарплата. Люди чекають своїх грошей вже 4 місяці. Загалом шахтоуправління їм вине 58 мільйонів гривень. Без роботи і без грошей сидять не лише вуглярі на Львівщині, по всій країні. Раніше Кабмін постановив, українські теплоелектростанції мають замість газу палити вугілля. Тоді шахтарі збудуть запаси зі складів і отримають роботу. Добуватимуть нове вугілля. Теплова генерація має працювати в першу чергу на українському вугіллі, розраховуватись шахтарями, щоб ті могли годувати свої родини, заробляти, платити податки, і в тому числі в місцеві бюджети, і тоді не загинуть міста. Тому міністерство діє сьогодні в правовому полі, я в цьому переконаний, і діє в інтересах українців і України.